Вже цієї суботи у Хмельницькому пройде жива бібліотека. Працюватиме вона так само, як звичайна читальня. Щоправда, замість книг – люди, а замість читання – розмова. Тема живої бібліотеки – це громадська активність. Чому молодь повинна бути активною, як зробити громадську активність ефективною. Початок о 13:00 і у вас є ще рівно доба, щоб зареєструватися на нашу подію. Реєструватися ви можете на наших сторінках у Фейсбуці, там є посилання на форму для заповнення. Тобто читання буде не у звичному форматі, а у вигляді відкритого спілкування між учасником та експертом. До слова, у ролі живих книг будуть ті, хто насправді знають про активізм нещуток. Нашими живими книгами буде Богдан Ференс, Степан Кушнір, Олександр Зорян та Наталя Кот. Це громадські активісти, які знають, як зробити громадську активність ефективною, знають, що для цього потрібно і що зараз потрібно молоді, щоб не зневірюватись у громадській активності. До слова, це буде перша зустріч регіонального осередку СД-платформи у Хмельницькому. Втім, запевняють активісти, для хмельничан мають ще багато цікавого. Ми розвиваємо та відкриваємо нові регіони. Ми є у Вінниці, у Києві, у Рівному, у Кропивницькому, у Черкасах також 31 березня буде відкриття. Ми плануємо і далі розвиватися максимально, та будуть ще нові події у Хмельницькому, та не тільки. Слідкуйте за нами на наших соціальних сторінках, в соціальних мережах, там ми будемо все анонсувати. А поки що на містян чекає жива бібліотека. У читальні для дітей імені Шевченка є можливість прочитати громадських активістів як книги. Відбудеться подія у суботу, 31 березня, початок о 13 годині. Тетяна Кукурі, Ріка, Олександр Галянд, головні новини Хмельниччини.